«Даруйте, що не можу сказати нічого доладно», – вибухнув він. «Що тут скажеш? Учора ввечері ви мені так допомогли, слухали мене. Ви самі знаєте, щиро кажу, мені іноді здавалося, що голова моя от-от розколиться». Він дослівно гасав по кімнаті, застромлював руки до кишень, знову витягував їх, відтак напнув кашкет на голову. Я не сподівався, що він може бути такий легкий та жвавий. Мені спав на думку сухий листок, підхоплений вітром, якийсь таємничий, неспокійний, важкий, непевний сумнів притис мене до стільця. Нараз Джим застиг на місці, ніби вражений несподіваним відкриттям. «Ви подарували мені свою довіру», – сказав він просто. «Ох, дорогий мій друже, не треба», – заблагав я. «Гаразд, я умовкаю і більше ані чичирк. Проте ніщо не завадить мені думати. Нічого. Я ще покажу». Він швидко попрямував до дверей, спинився з похиленою головою і поволі повернувся назад. «Я часто думав, якби можна почати все заново, спочатку. А тепер ви якоюсь мірою так, заново». Я попрощався з ним помахом руки, і він вийшов, не оглядаючись. Звук його кроків помалу заумирав за дверима, певна хода людини, що йде при яскравому денному світлі. Лишившись на самоті з єдиною свічкою, я чомусь не відчув полегкості. Я був уже не молодий і більше не сподівався стикатися з чимось чарівним за кожним кроком, чи то в добрі, чи то в злі. Я посміхнувся, думаючи, що зрештою з нас двох лише в нього світло попереду. І я посмутнів. «Почати все заново», – так він сказав. «Але хіба вирішальне слово щодо долі кожного з нас вже не вирізблене вічними письменами на скелі?» Розділ 18. 6 місяців потому мій друг, власник рисової фабрики, цинічний підстаркуватий парубок, «Зайди, голова», написав мені листа, присвяченого Джимовим високим прикметам. Хлопець виявив себе скромним і тямущим. В моєму серці здавна живе лише покірлива терпимість до представників роду людського. Через те я досі мешкав в самотньому будинку за великим для однієї особи. Нещодавно я запропонував йому оселитися в мене, і не шкодую. Лист навіяв мені думку, що мій друг виявив до Джима не тільки терпимість. Ні, то був початок сердечної приязні. Звичайно, пояснення були досить своєрідні. Найперше, в цьому кліматі Джим зберіг свою свіжість. «Якби він був дівчиною, – писав мій друг, – я сказав би, що він квітне. Квітне скромно, наче фіалка, а не так, як крикливі тропічні квіти. Джим прожив у мене 6 тижнів і досі жодного разу не спробував поплескати мене по плечу, назвати друзякою або дати відчути, що я старий шкарбун. Окрім того, юнак не докучає надмірною балакучістю, доброзичливий, стриманий, не надто розумний, дякувати Господу. Одначе Джим був все ж досить метикований, щоб оцінити його дотепність. Він ще чистий, як ранок, і тепер, коли я вирішив надати йому притулок і харч, аж сам наче помолодшав. Якогось дня він раптом схопився і кинувся відчиняти мені двері, і я відчув давно втрачений зв'язок із людством. Смішно, правда? Звісно, я здогадуюсь, все не так просто. Є в нього якийсь гріх на совісті? Вам про це відомо, але навіть якщо гріх і досить тяжкий, то чи не краще пробачити йому? Я особисто не можу уявити, що він здатен на щось гірше, ніж обікрасти фруктовий сад. Невже провина його серйозніша? Шкода, що ви нічого мені не сказали. Ми обоє так давно вже стали святими, і, мабуть, ви забули, що і ми свого часу грішили. Не хочу розпитувати його сам, тим більше, що зараз іще не час. Нехай він ще хоч кілька разів очинить для мене двері. Так писав мій друг. Я був задоволений і Джимовою гарною поведінкою, і тоном листа, і власною далекоглядністю. Я знав, що робив.
Я розібрався в його характері і таке інше. Срібні ложки не зликли, такий був перший рядок листа. Втім, це не надто мене обходить. А Джим зник невідомо куди, лишивши на обідньому столі банальну записку з вибаченням. Записку чи то дурну, чи жорстоку. Напевніше, і дурну, і жорстоку. Втім, чи не все одно? Дозвольте сказати, коли б у вас були на похваті ще якісь загадкові парубчаки, то з мене досить. Це була моя остання примха. Не подумайте, що мене це обходить. Однак на тенісних кортах за ним шкодують, і мені довелося вигадати в клубі вірогідне пояснення. Я відкинув листа і заходився розбирати купу кореспонденції на письмовому столі. І раптом Джимів почерк. Ви можете цьому повірити? Виявляється, другий механік з Патни, живий, з'явився там у досить жалісному стані і дістав тимчасову роботу на рисовій фабриці. Він наглядає за машинами. «Я не витримав панібратства того поганця», – писав Джим. «Зараз я служу в Екстрема і Блейка, суднових фрахтівників. Виконую обов'язки, сказати б, кур'єра. Я їм сказав, що ви мене можете рекомендувати. Ваше ім'я, звичайно, їм відоме. Будь ласка, закиньте слівце за мене, і вони дадуть мені постійну роботу». Руїни мого надхмарного замку мало не придушили мене, але я, звісно, виконав його прохання і написав рекомендацію. Наприкінці року служба закинула мене в ті краї, і мені випала нагода з ним побачитися. Джим і досі служив у Екстрема і Блейка, і ми зустрілися в конторі. Джим щойно повернувся з судна і став переді мною з похнюпленою головою, готовий до бою. «Що ви скажете на своє виправдання?» – почав я, заледве привітавшись. «Те, що я вам написав, більше нічого», – затявся він. «Той механік, він що, потякав зайве?» – спитав я. Джим звів на мене очі, ніяково усміхаючись. «Ні, він не базікав, але поводився так, наче ми з ним змовники. Шанобливо підморгував мені, немов хотів сказати, ми-то з вами знаємо». Бридко підлещувався, загравав, він упав на стілець. Якось ми лишилися удвох, і цей тип набрався нахабства сказати: «Ну, містер Джеймс, мене там називали містером Джеймсом, наче я був сином господаря. Ось ми і знову разом. Тутечки ліпше, аніж на старому судні, егеш? Хіба це не обурливо?» «Не турбуйтесь, сер», – каже, – «я відразу розпізнаю, хто джентльмен. І розумію, як почуває себе джентльмен. Мені теж довелося сутужно через скандал з тією зогнилою старою Патною. Боже праведний, це було жахливо. Не знаю, що я зробив би, якби містер Денвер не покликав мене з коридора. Настав час підобідку, і ми з містером Денвером попрямували через подвір'я та сад до бунгало. Він, як завжди, почав жартувати. По-моєму, він звик до мене». Джим трохи помовчав. «Ось чому було так тяжко. Містер Денвер – чудова людина. Того ранку він узяв мене під руку». Джим коротко розсміявся і похилив голову. «Бррр! Коли я пригадав, як цей паскудний механік розмовляв зі мною, почав він нараз тремтячим голосом, мені було нестерпно думати про себе. Ви розумієте?» Я хитнув головою. «Адже він був мені, як батько», – вигукнув Джим, і голос його ослаб. «Мені б довелося йому все розповісти. Так більше не могло тривати. А що далі?» – прошепотів я, помовчавши. «Я вирішив поїхати геть», – спроквола мовив він. З крамниці долітав лайливий пронизливий голос Блейка, що присікувався до Екстрема. Вже багато років вони були співвласниками фірми, і щодня зранку до вечора Блейк, маленький чоловічок з прилизаним смоляним волоссям і сумовитими круглими очицями, сварився без упину, в'їдливо, з якоюсь стосною люттю. Ця нескінченна лайка стала невід'ємним атрибутом їхньої контори.
Навіть відвідувачі звикли не зважати на неї. Лише коли-неколи бурчали «Ох, і набридло ж!» або зривалися з місця і причиняли двері приймальні. Екстрем, худий, міцний скандинав, діловитий, з густими світлими баками, давав розпорядження, перевіряв поштові відправлення, рахунки, або писав листи за високою конторкою і тримався так, наче був глухий, як тетеря. Часом, правда, екстрем сичав, проте на нього ніхто не зважав. «Тут до мене ставляться непогано», – сказав Джим. «Блейк – грубіян, але екстрем – симпатичний чолов'яга». Він рвучко підвівся і розміреним кроком наблизився до вікна, де стояв штатив з прозірною трубою, спрямованою до пристані. «Он судно входить у порт», – промовив він спокійно. «Мені конче потрібно бути на його борту». Ми мовчки потиснули руки один одному, і Джим пішов до дверей. «Джиме», – гукнув я. Він обернувся вже з порога. «Ви відмовилися від свого щастя?» Він перетнув кімнату і наблизився до мене. «Такий чудовий, славний старий», – сказав він. «Хіба ж я міг?» «Хіба я міг?» – вуста його затремтіли. «Тут це не має значення». «Дали б і ви», – почав я підшуковувати слова, а Джим тим часом пішов. З контори почувся глибокий, приязний голос екстрема, який бадьоро наказував: «Джиммі, це Сара W. Грейнджер. Ви мусите першим встигнути на борт». Одразу ж втрутився Блейк і вириснув, як навіжений какаду. «Перекажіть капітанові, що в нас є пошта для нього. Чуєте, містере, як вас там?» Джим, неважаючи на Блейка, відповів екстремові хлоп'ячим тоном: «Гаразд, я влаштую перегони». Серед своїх лихих пригод він знаходив розраду у морських перегонах. Наступного рейсу моє судно було зафрахтоване на 6 місяців, я знову навідався до контори. Вже за 10 ярдів до моїх вух докотилася Блейкова лайка, а коли я війшов, він кинув на мене журний погляд. Екстрем, широко всміхаючись, ступив до мене і простягнув велику кощаву руку. «Радий бачити вас, капітане. Я знав, що ви скоро сюди завітаєте. Що ви сказали, сер?» «Ах, Джим! Він покинув нас. Ходімо в приймальню». Коли причинилися двері, верескливий голос Блейка від годинника. Такі люди не вирушають у певне місце. Я був надто вражений новиною і не спитав, що він мав на увазі. Екстрем вів далі. «Джим поїхав од нас. Стривайте, саме того дня прибув пароплав з прочанами, який вертав із Червоного моря, 3 тижні тому. «Чи не говорили тоді про справу Патни?» – спитав я, готовий до найгіршого. Він здригнувся і глипнув на мене, як на провидця. «А вже ж, говорили. Звідки ви знаєте?» «Якось зібралися кілька капітанів, ще 2-3 моряків, і я. Джим теж був тут, їв сандвіч, запиваючи пивом. Самі розумієте, капітани, часом ніколи пообідати як слід». Ми всі з'юрмилися біля далекоглядної труби і дивилися, як судно входить у гавань. Слово за словом згадалася Патна та її капітан. Менеджер від Ванло колись там щось лагодив для них і почав розповідати, яка то була стара руїна. Згадали останнє її плавання. Той каже те, той се. Нічого особливого, звичайні теревені. Трохи посміялися. Капітан О'Брайен з Сари W. Грейнджер, кремезний, галасливий стариган із ціпком. Він сидів отут, в оцьому кріслі, і дослухався до розмови. Зненацька як грюкне ціпком об підлогу, та як зіпоне – негідники. Ми всі аж підскочили. «Що таке, капітане О'Брайен? Що таке? Що таке?» – загорлав старий. «Чого ви регочете? Це серйозне діло. Ганьба для всього людства, так це називається».
Я бридився б сидіти в одній кімнаті з тими суб'єктами. Я чемно сказав: «Звісно, капітане О'Брайен, і мені не вельми хотілося б побачити їх тут. Чи не бажаєте чогось прохолодного? К бісою ваші напої, екстреме!» Кричить він, блискаючи очима. «Коли я схочу пити, то зволю собі подати. Я йду звідси, тут чимось смердить». Всі один по одному повиходили теж. І тоді сер, цей клятий Джим, кладе свій сандвіч, обходить стіл і прямісінько до мене. «Я йду геть», каже. «Ще й пів на другу немає. Я йому на те. Встигнете ще покурити?» Коли я збагнув, що він надумав, у мене аж руки опустилися. Адже не щодня трапляється такий хлопець, сущий сатана, а не моряк. Ладен був навіть у шторм виходити в море назустріч кораблеві. Частенько бувало, який-небудь капітан заходить сюди і наперше випалює: «Ото, очайдуш, ваш агент екстреме. Справжнісінький шибай-голова». У досвіта я навпомацки просувався з трохи спущеними вітрилами. Аж раптом бачу, мчить із землі прямо на мене човен. Бризки вище щогли, двоє переляканих тубільців вклякли на дні шлюпки, а якийсь чортяка біля румпеля горлає: «Агов, гей там, на судні, капітане, агов, ого-го, агент Екстрема і Блейка перший вітає вас, гей-гей, Екстрем і Блейк, привіт, агов, ого-го, сміливий чортяка. А човном кермує так, що я зроду не бачив. І не п'яний, ні, а на борту такий тихий, чемний юнак, червоніє, мов дівчина. Запевняю вас, капітане Марлоу, коли Джим виходив у море зустрічати незнайоме судно, рівних йому не було. Нашим конкурентам було непереливки. Екстрем, очевидно, шкодував за Джимом. А то ж, сер, він міг вийти в море за 100 миль у старому човні, аби тільки запопасти судно для фірми. А тепер, так несподівано, я подумав: «Еге, хоче надбавки. Ось де причина». «Гаразд», кажу йому. «Не щиняйте галасу, Джиме. Назвіть суму в розумних межах». Він глянув на мене. «Я не можу лишитися у вас». «Що за дурні жарти?» – питаю. Він хитнув головою, а по його очах я зрозумів, що він уже далеко від нас. Я на нього як накинувся, лаю на всі заставки. «Від чого ви тікаєте?» – допитуюсь. «Хто вам не догодив? Що вас наполохало?» «У щура розуму більше, ніж у вас. Щур і той не покине доброго судна. Де ви влаштуєтесь краще? Наша фірма у розквіті», торочу я. А він як скочить на ноги: «Прощавайте», злегка хитає мені головою: «Ну, чистісінько тобі, лорд. Ви славний хлопець, екстреми. Слово честі, якби ви знали причину, то не затримували б мене. Це, кажу, бридня». Я зо зла аж розреготався. «Невже справді такий поспіх, що й кухля пива не вип'єте? Ви, чудило!» Не знаю, який гець його вкусив. Він ледве міг втрапити до дверей. Досить кумедна сцена, капітане. Я сам випив його пиво. «Коли вже ви так поспішаєте, п'ю за ваше здоров'я з вашого ж кухля», сказав я йому. «Тільки затямте, якщо ви й далі таке витіватимете, то незабаром побачите, що земля для вас замала. Це все». Він кинув на мене похмурий погляд і з чорним обличчям вискочив геть. Екстрем гірко пирхнув і пригладив вузлуватими пальцями світлі баки. «Відтоді так і не знайду доброго агента. Ось що таке комерція. Морока і ще раз морока. А що б я вас спитав, капітане? Де ви з ним здибались?» «Він був за штурмана на Патні під час останнього плавання», відповів я, почуваючи... Розділ 19.
Я так докладно розповів вам ці два епізоди, щоб показати, як Джим поводився за нових обставин. Таких епізодів було чимало. Всі вони були однаково позначені відчайдушною гординою, яка надавала тим незначним подіям хвильної глибини. Знехтувати своїм хлібом насущним, аби звільнити руки для герцю з примарою, це може бути актом буденного героїзму. Люди, бувало, поводилися так і раніше, а ситі аплодували їхньому шляхетному безумству. Ми, хто пізнав життя, ясно усвідомлюємо, що зовсім не душа навідувана примарами, а єдино голодне тіло упосліджує людину. Дали би Джим був нещасливий, бо попри свої відчайдушні зусилля не міг звільнитися від неслави. Завжди лишалися сумніви в його хоробрості. Напевно, істина в тому, що неможливо подолати примару факту. Невдовзі Джим став усім знаний як перекоти поле, бо саме його непосидючість розважала людей. Скрізь, де він мандрував у радіусі 1500 миль, він здобув славу того самого гатунку, що й сільський дивак, відомий на всю околицю. Скажімо, в Бангкоку, де він знайшов роботу в братів Юкер, фрахтівників і торговців тиковим деревом, шкода було дивитися, як він ходить на сонці, пильнуючи свої таємниці, знаної навіть колодам на річці. Шомперг, власник готелю, де мешкав Джим, волохатий, по-чоловічому енергійний ельзацець, невтомний поширювач місцевих пліток, бувало частенько розповідав якомусь пожильцеві прикрашену версію Джимової історії. І уявіть собі, він, чудовий хлопець, великодушно завершив ельзацець свою розповідь. Видатна особистість. Те, що Джим витримав у Бангкоку аж півроку, добре свідчить про випадкових пожильців цього закладу. Я помітив, що до нього прихилялися зовсім незнайомі люди, як прихиляються до чемної дитини. Він був незмінно стриманий, проте, здавалося, сама його зовнішність, очі, посмішка здобували йому друзів, хоч де б він з'явився. І, звичайно, він був далеко не дурний. Я сам чув, як Зігмунд Юкер, уроджений Швейцарії, сумирний чоловік, змучений лютим гастритом, визнав, що на свої роки Джим на диво кипітливий. «А чому б вам не послати його в глиб краю?» – запропонував я, знаючи, що брати Юкер мали там концесії тикові ліси. Якщо у нього справді є кебета, він швидко освоїться з роботою, і фізично він підходить, здоров'я у нього міцне. «Ах, яка це благодать! Не хворіти в цій країні на гастрит!» – заздрісно зітхнув гропашний Юкер. Коли я прощався, він замислено тарабанив пальцями по столу й бубонів. А це блискуча думка, блискуча думка. Як на лихо, того самого вечора в готелі скоїлася прикра подія. Що й казати, випадок і гідний жалю. Щинилася п'яна бійка в барі. Джимів супротивник був зезуокий данець, на чиїй візитці під химерним прізвищем видніло звання старший лейтенант Королівського Сіамського флоту. Той жевжик не вмів грати на більярді, але й переможеним бути не любив. Нажлукався він добряче, після шостої партії розлютився і нагадав Джимові про його минуле. Добре, що данець умів плавати, бо двері виходили на веранду, а внизу котив свої води Менам, широченний і чорний. Човен з китайцями виловив з Менаму офіцера Королівського Сіамського флоту, а Джим десь опівночі з'явився без кашкета на борт мого судна. «Всі в барі, по-моєму, знали мою історію», – сказав він засапано, мов би ще не віддихався після бійки. Він шкодував, що так сталося, але в нього, мовляв, не було вибору. Найбільше ж бентежило Джима, що його таємниця – була набутком усіх. Певна річ, він уже не міг лишатися в Бангкоку. Всяк осуджував його за брутальну запальність. Шомберг і той був прикро вражений.
Він славний хлопець, доводив мені власник готелю. Але й лейтенант, не останнього десятка. Він щодня обідав за моїм табльдотом, і більярдний кий поламали. Це вже... Шомбергові ця історія була не до вподоби. За час Джимового вигнання це був найприкріший випадок. Хоча дехто принагідно й казав про Джима: «О так, я його знаю. Він уже довгенько тиняється в цих краях, але досі йому щастило уникати гострих зіткнень». Однак остання подія не на жарт мене занепокоїла, бо якщо надмірна його вразливість призводитиме до бешкетів у пивничках, то він втратить свою репутацію безневинного, хоч і їжакуватого оригінала, і здобуде славу звичайнісінького волоцюги. Гадаю, ви зрозумієте, що під той час я вже не міг кинути його на призволяще. Я забрав його з Бангкока на свій корабель і відбув з ним довгеньку подорож. Сумно було дивитися, як він замкнувся в собі. Моряк, нехай він і просто пасажир, цікавиться судном і залюбки прискіпливо заразом переглядається до морського життя, подібно до того, як художник розглядає картину колеги. Моряк у повному розумінні завжди на палубі, а мій Джим більше ховався внизу, немов плив на судні зайцем. На мене це діяло так, що я уникав розмов на фахові теми, природних для двох моряків у плаванні. Цілі дні ми не обмінювалися ані словом. При ньому мені навіть не хотілося віддавати накази офіцерам. Коли ми лишалися сам на сам на палубі чи в кают-компанії, то часто не знали, куди подіти очі. Я влаштував його, як ви знаєте, у Де Джонга, радий, що підшукав йому хоч якесь заняття. Однак я відчував, жити йому стає невміч. Він втратив гнучкість, яка допомагала йому після кожного удару долі поновлювати свою незалежність. Якось зійшовши на берег, я побачив його на набережжі. Він чекав на свою шлюпку, яку біля наших ніг навантажували невеличкими пакунками з різним крамом для судна, готового для відплиття. Ми привіталися і мовчки стояли пліч-опліч. «Господи!» – вигукнув він зненацька. «Яка бо це вбивча робота!» Я нічого не відповів. Я чудово розумів, що він має на увазі не свої обов'язки. У Де Джонга його не надто завантажували. Щойно він мовив ці слова, я переконався, що вбивчим він вважає своє становище. Я навіть не глянув на нього. «Може б ви хотіли покинути ці краї?» – спитав я. «Переїхати до Каліфорнії чи на Західне узбережжя? Я спробую дещо зробити». Джим перебив ледь презирливо: «А яка різниця?» І я одразу відчув, що він має рацію. Різниці не було ніякої. Джим зовсім не прагнув полегкості. Я почав невиразно усвідомлювати, що те, чого він хотів, на що немовби чекав, нелегко було визначити, що він прагнув чогось на зразок нагоди, шансу. Ті можливості, які я йому надавав, дозволяли йому тільки заробляти на хліб. А втім, що можна було зробити більшого? Становище здалося мені безнадійним. В пам'яті зринули слова бідолахи Брайерлі: «Нехай він зариється на 20 футів у землю і там лишається». Ліпше так, думав я, аніж сподіватися неможливого на землі. Не встигла його шлюпка відплисти від берега, а я вже вирішив порадитися увечері зі Штейном. Штейн був заможний і шановний крамар. Його торговельний дім – він мав торговельний дім фірми «Штейн і К» і щось на взір компаньйона, який, за словами Штейна, пильнував інтересів фірми на Молукських островах. Так от, його торговельний дім провадив широку торгівлю з островами. Сила факторій, закладених у найглухіших куточках країни, збирала для них продукти. Я волів поділитися з ним своїми клопотами, бо він був один з найбільш надійних людей, яких я знав у житті.
яке світло простої, розумної і, сказати б, невичерпної доброти осявало його довгасте, чисто поголене обличчя. Все в глибоких зморшках, воно було бліде, як у людини, що постійно провадила сидячий трип життя. Насправді, це було не зовсім так. Своє рідке волосся він зачісував назад, відкриваючи масивне високе чоло. Мабуть, у 20 років він виглядав чи не так само, як тепер у 60. Штейн мав обличчя науковця, лише брови, сиві, густі й кошлаті та рішучий проникливий погляд не гармоніювали з його вченою зовнішністю. Він був високий, спружною ходою, трохи похилена вперед постать, і невинний усміх створювали враження, ніби він повсякчас готовий доброзичливо вас вислухати. Руки в нього були довгі, з великими блідими кистями, жести скупі, розмірені. Я описую його так докладно, бо цей щирий і толерантний чоловік відзначався безстрашним духом і фізичною сміливістю. Така хоробрість підсвідома і притаманна людині від народження, як, приміром, добре травлення. Іноді кажуть, життя людини в її руках. Проте цей вислів до нього не пасував. Перші роки життя на Сході він грався з фортуною, як із м'ячем. Штейн був ще й досить відомий натураліст, точніше, вчений колекціонер. Надто ж він захоплювався ентомологією. Його колекція жуків, відразливих крихітних потвор, що мертві й нерухомі видавалися зловісними, та колекція метеликів під склом, гарних, з розгорнутими неживими крильцями, здобули йому гучну славу. Ім'я цього купця, шукача пригод і радника малайського султана, якого він називав «мій бідолашний Мохамед Бонзо», стало знаним у вчених колах Європи завдяки кільком бушлям зібраних комах, одначе європейські науковці не мали уявлення про його життя та вдачу. А я добре знав його і вважав людиною напрочуд підхожою для відвертої розмови про Джимові та про мої власні клопоти. Розділ 20. Пізно ввечері я пройшов через простору, але порожню і напівтемну їдальню до кабінету Штейна. У будинку було тихо. Переді мною ступав літній служник, яванець у білій курці та жовтому саронзі. Розчинивши двері, він приглушено вигукнув: «О, пане!» І таємниче зник, немов привид, що на хвилину прибрав людської подоби. Штейн обернувся до мене з кріслом, окуляри йому підскочили на лоба. Він привітався до мене, як завжди, погідно і приязно. Лиш один кут великої кімнати, кут, де стояв письмовий стіл, яскраво освітлювався настільною лампою, а решта просторого кабінету губилася у безформному мороці, ніби печера. Вузькі полиці зі скриньками однакової форми та барви оперізували стіни темним пасом футів 4 завширшки. Катакомби жуків. Дерев'яні таблички висіли вгорі на різні відстані одна від одної. Світло падало на одну з них, і слово «коліоптера», виведене золотом, таємниче рехтіло в похмурій пустці. Скляні скриньки з колекцією метеликів вишикувалися в три довгі шереги на столиках з тонкими ніжками. Одна з цих скриньок стояла на письмовому столі серед довгих смуг паперу, поцяткованих дрібним письмом. «Бачите, чим я зайнятий?» – сказав він. Його рука застигла над скринькою, де розкішний метелик самотньо розпластав темно-бронзові крила. 7 дюймів у розмахові, в мережеві дивовижних білих прожилок, в пишному облямуванні жовтих цяток. «Ще один такий екземпляр є у вас в Лондоні, а більше ніде. Цю колекцію отпишу я моєму рідному містечкові. Це частка мене самого, найкраща». Він схилився нижче і пильно роздивлявся метелика. Я стояв за його спиною. «Чудовий», – прошепотів він, і, здавалося, геть забув про мою присутність. Історія його цікава. Народився Штейн у Баварії і 20-літнім хлопцем брав активну участь у революційному русі 1848 року. Був під загрозою арешту.
але йому вдалося втекти, і спершу він знайшов притулок у годинникаря республіканця в Трієсті. Звідти він рушив до Тріполі з запасом дешевих годинників для продажу. Згодом Штейну пощастило. Там він познайомився з одним голландцем, здається, досить відомим мандрівником, забув його прізвище. Цей голландець узяв його з собою на схід за помічника. Понад 4 роки вони разом і поодинці мандрували по архіпелагу, збираючи комах та птахів. Потім натураліст поїхав на батьківщину, а Штейн, якому нікуди було вертатись, прибився до старого торговця-шотландця. З ним він здибався під час своїх подорожей у глиб острова Целебес. Старий шотландець, єдиний білий, що мав дозвіл на проживання в цій країні, був привілейованим другом правительки держав у Аджо. Штейн розповідав мені про те, як старий, частково паралізований, рекомендував його двору незадовго до своєї смерті від другого удару. Шотландець був дебелий чоловік з патріархальною білою бородою і величною поставою. Він увійшов до зали засідань, де зібралися раджі, пангерани і старішини. На високому ложі під балдахіном лежала королева, огрядна, зморшкувата жінка, досить гостра на слово. Старий тягнув ногу, спираючись на ціпок, вхопивши Штейна за руку, він підвів його до ложа. «Дивись, королево, і ви, раджі, це мій син», – гучно сповістив шотландець. «Я торгував з вашими батьками, а коли я помру, він торгуватиме з вами та з вашими синами». Завдяки цій простій формальності Штейн успадкував привілейоване становище шотландця, а також весь його крам і будинок-фортецю на березі єдиної в країні судноплавної річки. Невдовзі стара королева, така гостра на язик, померла, і в країні почався розбрат між численними претендентами на престол. Штейн став на бік молодшого сина, того, якого він тепер називав не інакше, як «мій бідолашний Мохамед Бонзо». Вони вдвох здійснили безліч героїчних вчинків, зазнали дивовижних пригод. А якось із 20 спільниками місяць витримували облогу в будинку шотландця проти цілої армії. Тубільці й досі гомонять про ту війну. Тим часом Штейн ніколи не вагався долучити до своєї колекції кожного метелика чи жука, що траплявся йому під руку. Після яких 8 років війни, перемов, непевних замирень, затища, зрад тощо, коли нарешті начебто запанував мир, його бідолашного Мохамеда Бонзо було вбито біля брами власної королівської резиденції. Вбито тоді, коли він у щонайкращому гуморі спішувався, повернувшись із вдалого полювання на оленів. Ця подія вкрай похитнула становище Штейна. Можливо, він залишився б у країні, якби невдовзі не померла сестра Мохамеда. Моя дорога дружина-принцеса, як урочисто називав він її. У них була дочка, і мати, і дитина померли за 3 дні від заразливої пропасниці. Штейн не міг лишатися в країні після цієї тяжкої втрати. Так скінчилася перша авантюрна частина його життя. Далі все було таким несхожим, що якби нереальна повсякчасна туга, то й дивний період скорше нагадував би сон. У нього було трохи грошей. Він почав життя заново і за кілька років нажив велике багатство. Спершу він чимало подорожував по островах. Аж ось підкралася старість, і останнім часом він рідко лишав свою простору садибу за 3 милі від міста. Коло будинку був великий сад, неподалік стайні, контори і бамбук. Отака була історія людини, до якої я, без особливої надії на успіх,
прийшов порадитись в Джимовій справі. Навіть просто почути його міркування було б для мене полегкістю. Для мене дуже важила думка Штейна, але я не смів озватися. Я шанував напружену, майже пристрасну зосередженість, з якою він розглядав метелика. Здавалось, у бронзовому сяєві ніжних крилець, у білих арабесках, у красивих візерунках йому вижалося щось інше. Щось таке, що було так само минуще, як ці тендітні мертві тканинки. І так само, як вони опиралися руйнації, ширило пишноту, діткнуту смертю. «Чудовий», – повторив він, зводячи на мене погляд. «Гляньте, яка краса! Але це пусте. Завважте цю точність, цю гармонію. Яке тендітне створіння, яке яскраве, досконале. Оце і є природа, рівновага колосальних сил. І кожна зірка так само гармонійна, і кожна травинка, і всемогутній космос у досконалій своїй гармонії породжує оцього метелика, цю дивовижу, цей шедевр природи, великого митця. Ніколи не чув таких слів від ентомолога, весело зауважив я. Шедевр. А що ж тоді людина? Людина – чудова істота, проте аж ніяк не шедевр, промовив він, не дриваючи очей від метелика. Можливо, митець був трохи несповна розуму, як на вашу думку? Часом мені здається, що людина з'явилася там, де вона не потрібна, де для неї бракує місця, бо якщо ні, то чому ж вона зазіхає на всю землю? Навіщо їй скрізь метушитися, щиняти галас, балакати про зорі, тривожити травинки? «Ловити метеликів», – докинув я. Він усміхнувся, відкинувся на спинку стільця і випростав ноги. «Сідайте», – сказав він. «Я власноручно вполював цей рідкісний екземпляр якось уранці. І був надзвичайно схвильований. Ви не знаєте, що то для колекціонера добути такий рідкісний експонат? Звідки вам знати?» Я всміхнувся, сидячи у вигідному кріслі гойдалці. Штейн розповідав, як одного разу вночі до нього прибув посланець від бідолашного Мохамеда із запрошенням до резиденції. Рано вранці він вирушив зі свого будинку фортеці, обійнявши маленьку Емму і передавши стерно влади своїй дружині-принцесі. Вона провела його до брами, поклавши руку на шию коневі. На ній була біла куртка, золоті шпильки у волосі, а через ліве плече – брунатний шкіряний пасок з револьвером. «Вона говорила те, що говорять усі жінки», – сказав він. «Прохала бути обачним і вернутися додому завидно. Дорікала, що я їду сам. Якраз точилася війна, в околиці було неспокійно. Мої люди зачиняли вікониці в будинку і набивали рушниці. А дружина просила мене не боятися за неї, мовляв, вона зуміє захистити будинок від ворогів до мого повернення». Я засміявся, вдоволений. Мені подобалося бачити її такою сміливою, молодою і дужою. Я сам тоді був молодим. За брамою я спинив коня і зачекав, доки за мною засунуть засуви. Саме тоді в окрузі шастав зі своєю бандою один мій запеклий ворог, нащадок високого роду і притім викінчений негідник. Я проїхав легким чвалом 4 чи 5 миль. Вночі пройшов дощ, але туману вже не було. Земля переді мною лежала ясна та чиста. Вона всміхалася до мене, свіжа і невинна, як немовля. Нагло пролунав залп. 20 пострілів, не менше. Я чув посвист куль, капелюх мій сповз на маківку. Розумієте, вони примусили мого бідолашного Мохамеда послати по мене, а самі влаштували засідку. Я миттю все збагнув і подумав, ще не все втрачено. Мій поні зафоркав, підскочив і спинився, а я помалу сповз уперед, головою у гриву. Поні почапав далі, а я одним оком за його шиї побачив легеньку хмарку диму ліворуч над бамбуковими хащами.
я собі думаю: «Ага, любі мої, даремно ви поквапились стріляти. Це ще не кінець, о ні». Сягаю по револьвер правицею. Спокійно, спокійно, спокійно. Зрештою цих бандюг тільки семеро. Вони підводяться з трави і біжать, вимахуючи списами над головою. Я підпускаю їх близесенько, а тоді бах, бах, бах. Усі три кулі влучили точно. Вистрілив ще раз, цілячи одному в спину, але схибив, надто далеко. І от я знову на поні, а поблизу тіла трьох ворогів. Один лежав, скоцюрбившись, мов пес, другий простягся навзнак, прикриваючи рукою очі, ніби від сонця. Третій повільно зігнув ногу, відтак судомно її випростав. Я пильнував за ним, але він більше не рухався. Віддав Богові душу. Так от, вдивляюсь йому в обличчя, шукаю ознак життя. Коли це йому по чолі ковзнула легка тінь, то була тінь оцього метелика. Гляньте на форму крил. Ці метелики літають високо і дуже швидко. Я підвів очі і побачив, як він попурхав геть. Раптом метелик зник. Я спішився і з проквола рушив уперед, ведучи за собою поні і тримаючи повіддя та револьвер у одній руці. Нарешті ось він сидить на купці гною футів за 10. Серце моє закалатало. Я відпускаю поні і зриваю з голови капелюха. Один крок, спинився, ще крок, лясь, зловив. Коли я звівся на ноги, то від хвилювання весь тремтів, як листок. А коли розгорнув ці прекрасні крильця і побачив, який рідкісний і досконалий екземпляр мені трапився, голова у мене пішла обертом, ноги підломилися, і я сів на землю. Збираючи коло... На останньому слові він притишив голос і повільно відвів погляд від мого обличчя. Мовчки заклопотано почав набивати довгу люльку, потім знову значливо глянув на мене. «А тож, мій добрий друже, всі мої бажання спевнилися. Я відбив напад лютого ворога, я був молодий, сильний, мав друга і кохання жінки, мав і дитину. Серце моє повнилося щастям, і навіть те, що мені снилося, лежало тепер на моїй долоні». Він витер сірника, що яскраво спалахнув. Його спокійне задумливе лице пересмикнулось. «Приятель, дружина, дитина», – спроквола мовив він, дивлячись на маленьке полум'я. «Фу!» Сірник погас. Він зітхнув і знову обернувся до скляної скриньки. Тендітні крильця легенько затремтіли, немов би його подих на мить повернув до життя це омріяне прекрасне створіння. «Праця», – провадив він своїм звичайним, яким та бадьорим тоном, і показав на розкидані аркуші паперу. «Праця посувається успішно. Я описував цей рідкісний екземпляр. А які у вас новини?» «Правду кажучи, Штейне, почав я через силу і сам...» Він сидів і слухав мене, заклавши ногу на ногу. Раз у раз голова його зникала у хмарі диму, і звідти долинало співчутливе бурмотіння. Коли я скінчив, він випростав ноги, відклав люльку і поважно нахилився до мене, спираючись ліктями на бильця крісла і сплівши пальці рук. «Я все розумію, ви романтик.
Він поставив діагноз, що вразив мене своєю простотою. Наша розмова скидалася на медичну консультацію. Штейн з професорським виглядом сидів у кріслі за письмовим столом, а я в кріслі навпроти, трохи збоку. Отож, цілком природно у мене вихопилося. Як же цьому зарадити? Він підніс довгий вказівний палець. Я знаю лише одну раду. Лише один лік може зцілити нас від самих себе. Палець рвучко вдарив по столу. Хвороба, яку він щойно так просто визначив, здалася мені ще простішою і цілком безнадійною. Запала мовчанка. «А тож», – сказав я, – «але, власне кажучи, питання не в тім, як вилікуватися, а як жити». Він схвально і трохи сумовито хитнув головою. «Іа, як сказав ваш великий поет, ось в чому питання». Штейн не перестав співчутливо хитати головою. «Бути? Гай-гай! Але як?» Він підвівся, спираючись об стіл. «Ми так прагнемо розмаїття в житті», – знову почав він. «Цей прекрасний метелик знаходить купку гною і спокійнісінько сидить на ній. Але людина ніколи спокійно не всидить на своїй купці багна. Вона воліє жити то так, то інак». Штейн підніс руку і опустив її. «Вона воліє бути то святим, то сатаною. І щоразу, заплющившись, вона бачить себе довершеною істотою, такою довершеною, якою ніколи бути не може, хіба що в мріях». Він опустив скляне віко, різко клацнув автоматичний замок, обхопивши скриньку обіруч. Штейн побожно відніс її на місце, з яскравого світляного кола перейшов у тьмяніше і нарешті розтанув у невиразному мороці. Дивне враження, наче ці кілька кроків вивели його з нашого реального і такого заплутаного світу. Його висока, немов би безтілесна постать безгучно схилялася над невидимими речами, ворожила над чимось нематеріальним. А голос тепер ніби лився з темряви, пом'якшений відстанню, глибокий і поважний. А що ми не завжди можемо жити із заплющеними очима, то підступає дійсне лихо, сердечний біль, світова скорбота. А тож, мій друже, гірко людині усвідомити, що мрія її не здійсниться, бо бракує сил чи здібностей. А надто, коли уявляєш себе тільки таким, яким створив у мріях. Боже мій, як же таке може бути? Ха-ха-ха. Тінь, що сновигала між могилами метеликів, розреготалася. А вже ж, це смішно і страшно. Людина щойно народилася, поринає у мрії, як поринають у море. Коли ж вона силкується вибратися з води, як чинять недосвідчені, вона тоне. Послухайте мене, єдина рада підкоритися руйнівній стихії і щосили, працюючи руками і ногами, примусити море, глибоке-глибоке море, тримати вас на поверхні. Отже, якщо ви запитаєте мене, як жити, голос його дзвенів дуже і сильно, ніби там, у темряві, він почув якийсь натхненний шепіт мудрості. «Я скажу вам, рада і тут лише одна». Човгаючи пантофлями, він як примара війшов у смугу тьмявого світла, потім з'явився в яскравому освіті лампи. Простягнена рука націлилася в мої груди, наче пістолет. Глибоко посаджені очі пронизували мене наскрізь. Але з уст не зірвалось ані слова, а з обличчя зникло суворе піднесення, породжене певністю, що охопила його там, у мороці. Рука, націлена в мої груди, опустилась, ступивши на крок ближче. Він м'яко поклав долоню мені на плече. «Є речі, – журно сказав він, – які годі висловити. Та коли живеш так довго в самотині, то часом про це забуваєш». «Забуваєш?» Штейн сів і спершись ліктями на стіл, потер чоло.
А проте це правда. Правда. Поринути у руйнівну стихію. Він говорив приглушено, не дивлячись на мене, затуливши долонями обличчя. Оце і є шлях. Іти за своєю мрією. Завжди йти за своєю мрією. І так вічно. До кінця. Його переконаний шепіт немов би розкрив переді мною безмірний і незнаний обшир. Ніби і млисту рівнину на світанку аж до виднокраю. А може, то було надвечір'я? Життя Штейнове почалося з завзяття, з самопожертви в ім'я благородних ідей. Він мандрував далеко, різними шляхами, дивними стежками, і хоч би що задумав, не знав вагань, а отже й сорому та гризот. Тут він мав рацію. Безперечно, то був найкращий стиль. І все ж велика рівнина, де люди блукають серед вовківин та могил, мала дуже сумний вигляд у тій сутіні, сповненій невловної поезії. Темна посередині, але з ясними краями, вона була немов би оперезана вогнистою прірвою. Нарешті я порушив мовчанку Штейна, зауваживши, що важко знайти людину романтичнішу за нього. Штейн спроквола похитав головою і кинув на мене спокійний, запитливий погляд. «Сором та й годі», – мовив він, – «ми тут сидимо й теревенимо». Пойнята мукою безіменна тінь. «Гаразд», – сказав Штейн, підводячись. «Сьогодні ви тут переночуєте, а вранці ми придумаємо щось практичне. Практичне». Він засвітив свічник з двома свічками і попрямував до дверей. Ми переходили порожні темні кімнати, супроводжувані відлисками свічок. Вони ковзали по навощеній підлозі, грали на поліруванні столу, стрибали на вигинах меблів, спалахували у люстрах, де на мить з'являлися постаті двох чоловіків з двома миготливими вогниками, нечутно пропливаючи в глибові кришталевої порожнечі. Штейн ступав поволі на крок поперед мене, гречно нахилений. Довге ляне з сивиною поріділе волосся спадало йому на ледь зігнуту шию. «Він романтик», – повторив Штейн. «І це погано, дуже погано, але й дуже добре». «Чи ж він направду романтик?» – заперечив я. «Звичайно», – отказав він і, не дивлячись на мене, спинився з піднятим свічником. «Безперечно. А що ж іще викликає в ньому душевний біль і змушує його пізнати самого себе? Завдяки чому він існує для вас і для мене? Ту мить мені важко було повірити в існування Джима, що брало початок у родині сільського священника, заслонене, наче хмарами пилу, юрмою людей і приглушене суперечливими вимогами життя та смерті в цьому зматеріалізованому світі. Зате якась інша, незнищенна реальність цієї людини раптом постала переді мною з переможною, невідпорною силою. Я побачив її виразно, ніби проходячи високими тихими кімнатами посеред перелітних відблисків світла, ми наближались до абсолютної істини, що подібно до краси, невловна і незбагненна, плаває по спокійних, тихих водах таємниці, напівзанурена в них. «Не знаю, може, Джим і романтик», – визнав я з легким сміхом, але несподівана гучна луна змусила мене одразу ж стишити голос. «Та що ви романтик, то це вже напевно». Похнюпивши голову і високо тримаючи свічник, він знову рушив уперед. «Ну що ж, я також існую». Він ішов поперед мене. Я пантрував за його рухами і бачив не голову фірми, не бажаного гостя на пообідніх зібраннях, не кореспондента вчених товариств, не гостинного господаря для приїжджих натуралістів.
я бачив саму суть його призначення, шляхом якого він умів простувати певною ходою. Почавши життя скромно, він спізнав благородні поривання, дружбу, кохання, війну, всі уславлені романтичні сторони життя. На порозі моєї кімнати він повернувся до мене. «Так», – сказав я, наче ми й не припиняли розмови. «І крім усього іншого, ви палко мріяли про рідкісного метелика, а коли одного чудового ранку ви наткнулись на свою мрію, то миттю скористалися щасливої нагоди, правда ж?» А він, Штейн, звів руку. «А чи знаєте ви, скільки щасливих нагод втрачено? Скільки мрій загублено на моєму шляху?» Він скрушно похитав головою. «Мені здається, що деякі з тих мрій були б невимовно прекрасні, якби я зумів здійснити їх. Чи знаєте ви, скільки їх втрачено? Мабуть, я сам і то не знаю». «Хто зна, чи були його мрії прекрасні», – сказав я, – «але він, напевно, пам'ятає про одну, яку втратив». «У кожного є одна, а то й дві втрачені мрії», – відгукнувся Штейн. «І в цьому лихо, велике лихо». На порозі він потис мені руку і зазирнув до моєї кімнати. «На добраніч, а завтра ми повинні знайти щось практичне. Практичне». Я побачив, як Штейн пішов назад. Він вертався до своїх метеликів. Розділ 21. «Мабуть, ніхто з вас ніколи не чув про Патюзан», – заговорив Марлоу після мовчанки, під час якої він старанно запалював свою сигару. «Та це пусте. Вночі над нами роїться безліч небесних світил, а про багатьох із них людство ніколи не чуло, бо вони поза сферою нашої діяльності, і ними цікавляться хіба астрономи, яким платять, щоб вони по-вченому розважали про склад, вагу та шляхи небесних тіл, про аномалії в їхній поведінці, про аберацію їхнього світла, щось на зразок наукових пліток. Так було і з Патюзаном. Про цей край згадувалося в урядових колах Батавії, докладніше про його аномалії та аберації. І лише кілька людей у світі комерції знали Патюзан з чуток. Ніхто, однак, там не був. І, гадаю, ніхто не мав охоти вирушити туди сам. Подібно до того, як Звіздар, так я собі уявляю, рішуче опирався б, якби його хотіли перенести на якесь далеке небесне тіло, де він був би позбавлений земних вигод і почувався б приголомшеним виглядом чужого йому неба. Втім, ані небесні світила, ні астрономи не мають нічого спільного з Патюзаном. Просто туди вирушив Джим. Я хочу лише, щоб ви ясно зрозуміли, якби Штейн влаштував йому переселення на зірку п'ятої величини, зміна не могла бути разючішою. Джим лишив позаду свої земні невдачі і репутацію і потрапив у геть нові умови на терен,